Друзі, привіт! А з цього відео ви дізнаєтесь, як обрізати дворічний виноград, як його вкривати, а також ще деякі нюанси, котрі потрібно знати, щоб вірно вкрити виноград, щоб він не вимерз і наступного року добре прокинувся. Ну і по-перше, якщо у вас, як і в мене, під виноградом був крапельний полив, обов'язково його потрібно прибрати. Якщо труба товста, то її можна скрутити у кільце, а якщо така, як у мене, то я її просто на деякий час прибираю, а потім вертаю назад, щоб вона не перегнулася. Наступне, якщо на виноградній лозі ще залишилися листя, їх потрібно всі прибрати. По-перше, так буде легше обрізати виноград, буде все видно. Особисто це стосується більш старших кущів. Ну а по-друге, якщо залишити листя і накрити його землею, воно взимку в землі почне гнити, а з ним і лоза. Це, як я і розповідав, в мене двохрічний виноград. Це означає, що цієї весни я висаджував вже саджанці винограду, котрі мали свою власну кореневу систему і були посаджені у школку минулого року. Завданням цього року було виростити 4 рукави, тому що в мене двохплоскосна шпалера і 4 рукави – це найкращий варіант як для куща. Це не перегруз, лоза виросла достатньо товста, щоб наступного року вже дати сигнальний врожай, а також нормально перезимувати. Але якщо вам не вдалося виростити 4 рукави, я на інших кущах покажу. У мене також є кущі, де виросло всього 2 рукава, і розповім, що потрібно робити з цим. Ну тепер знімаю рукава з підв'язок, видаляю листя, воно дуже легко видаляється. Просто беремо руками, ось так проводимо, і листя відпадає. І, по-перше, продивіться всю лозу. Якщо вона у вас досить добре визріла, вона повинна виглядати ось таким чином. Темна з усіх боків. Ось подивіться наприкінці лози, де вона не визріла, вона буде зелена. Така лоза взимку не перезимує. Якщо у вас вся лоза така світла не визрівша, то можна її зрізати повністю. Наступного року виростити нові рукава. Все одно така лоза не перезимує, а буде гнити в землі. В мене кінчики тут не визрівші, але вони мені будуть і не потрібні. Тому що наступного року в мене між стовпами 3 метри. Це мінімальний розмір для того, щоб вирощувати укривний виноград. Кущі сильно рослі, і цього місця їм по мінімуму вистачає. Якщо у вас одна плоскосна шпалера, то, звичайно, цього трошки замало. Але при вірній агротехніці можна також отримувати нормальні врожаї. І також ця обрізка підійде для тих, хто вирощує на одноплоскосній, а також на двоплоскосній шпалері, як і я. Вам потрібно приложити лозу, подивитись, куди вона йде. Її зараз краще прикопувати буде в ту сторону, куди вона виросла, не перегинати її, тому що вона може зламатися. А по весні, коли ви достанете її з землі, вона буде м'якенька і можна буде рукав вже повернути в той бік, куди вам потрібно. І ви її не зламаєте. Подивіться, прикладую під 90 градусів сюди уверх і дивлюсь, куди лоза в мене йде. І ось вона доходить в мене до стовпчика. Ось тут я її відрізаю. І потрібно відрізати десь на 2 см вище бруньки. Все. Наступного року я вам продемонструю, ось так вона в мене буде підв'язана. Ось так буде йти. Ці бруньки проснуться, вони можуть рости як вверх, так і вниз. Ті, що ростуть вниз, ми одразу видаляємо, а ті, що ростуть вверх, ми залишаємо. І з кожної виросте лоза, на котрій буде вже наступного року сигнальна грона. Можна буде залишити на всіх, але щоб не перегружати кущ, щоб він краще розрісся, можна залишити декілька, наприклад, по 1-2 штуки на кожному рукаві. Те ж саме я роблю і в цю сторону. Піднімаю, але тут в мене рукав вирос короткий, і, як я і казав, він на весь визрів. Я дивлюсь, поки в мене визрівша лоза, поки і відрізаю. Наступного року все буде виглядати ось таким чином. І я вже підкоригую, може випущу ще новий рукав з голови куща і сформую більш товстий, котрий в мене нормально буде тут лягати. Також, можливо, у вас вже є питання, навіщо мені одна проволока і через 20 см інша проволока. А це потрібно для того, щоб коли прокинеться брунька, почне рости молода лоза. Вона дуже буде тендітна і легко буде відламуватися. А весною, як ви знаєте, дуже сильні вітри бувають. А в мене ділянка на горі, тому тут дує дуже сильно. І ось коли вони доростуть до такої висоти, я їх одразу підв'яжу. І вони почнуть рости далі, не відламаються. Тому що якщо проміжок буде 60 см, як це потрібно, або 50, то поки вона доросте до іншої проволоки, вітром її може зламати. А таким чином їх легше буде підв'язувати. Тут тепер роблю те ж саме. До нижньої проволоки відміряю відстань до стовпчика і відрізаю.
І ось так зараз вам зразу продемонструю, як буде виглядати під наступного року, коли я його розкрию, мій кущ. Ось таким чином. Але підв'язувати я його буду на підв'язки, так не потрібно підв'язувати, тому що потім ви його не розкрутите. Ну ось саме я хочу вам продемонструвати. В мене кущик вирос не дуже сильно за цей рік. Виросло 3 рукави, але із них тільки один найкращий визрів, другий наполовину, а третій зовсім тонкий і не визрів. Це із-за того, що тут в мене у сусідів росте абрикоса, дає велику тінь. І цього року в моєму винограді тут було важко. Але коли він наступного року розростеться, це вже буде неважливо. Сонця йому буде вистачати. Як я його обрізаю? Поки я залишаю 2 рукави. Ось цей і ось цей. Пущу один наліво, другий направо. Цей дуже тонкий, з нього толку буде мало наступного року. Краще я сформую 2 нових товстих. Я його повністю відрізаю, тому що ця лоза, по-перше, вона тонка, в діаметрі десь 4 мм, а також вона і не визріла. Вона світла, зелена, бачите? Це не визрівша лоза. Так само і тут. Ось вона йде, і тут вже лоза в мене не визрівша. Ось так я її над брунькою відрізаю. А ця лоза нормально визріла. Ось я її якраз відрізаю, як я і казав, 2-3 см відступаю і ось так до стопчика вона буде йти. Тепер, що стосується обрізаної лози. З 2-річних кущів толком ще взяти нічого. Тому що, по-перше, більша частина лози обрізаної, вона зелена і непридатна для наступного року, щоб з неї щось виростити. А також вона буває дуже тонка. В деяких випадках буває таке, що ось як тут, і лоза нормальної товщини, і визріла повністю. Хоча ось тут вона була трошки хвора і, бачите, не визріла. Тому нормальний посадковий матеріал буде у вас із 3-річних кущів. Але лозу ми беремо тільки 1-річну. Ось ця лоза, котра виросла у цьому році, ми з неї і беремо посадочний матеріал. Але її буде більше на 3-річних кущах, запам'ятайте. А також на кущах, котрі вже доросліше. І ще один нюанс. Я думаю, у вас не у всіх, як у мене, вірно сформовані кущі, і буває таке, як сталося і в мене. Ось тут в мене один із сортів винограду, я його висаджував вірно, але бруньки прокинулися тільки верхні, ті таки залишилися сплячими. І як ви можете бачити, рукава виросли дуже високо над поверхнею землі. І цього року їх ще буде нормально вкривати, а коли ось ця лоза стане ось такою товстою, все буде набагато складніше. Тому наступного року я тут сформую нові рукава, тому що кущ достатньо потужний, і наступного року там унизу сплячі бруньки прокинуться. Їх багато. А цього року я якраз продемонструю, як його вірно вкрити, тому що повністю положити його до землі не вдасться. Ну а тепер потрібно викопати ямку глибиною приблизно 10 см, не більше, цього буде достатньо, щоб туди положити лозу. Але дехто з вас може сказати, що така робота не потрібна, це дуже важко, можна просто лозу прижати до землі і накрити її агротканиною. І в деяких випадках це буде вірним рішенням. Але я відштовхуюсь від реалій погоди. В нас вже практично пройшла половина жовтня, на вулиці вдень плюс 5, плюс 8 градусів, вночі також ще плюс, хоч і невеликий. І це означає, якщо ми вкриємо лозу винограду яким-небудь укривним матеріалом і злегка прикидаємо землею, то під цим матеріалом при плюсовій температурі, а інколи ще й виходить сонечко, буде припікати і підвищувати температуру під цим укривним матеріалом, то на лозі бруньки можуть прокинутись, а корінева система в нас вже пішла в сплячку. І це призведе до того, що все ж таки десь у грудні або у лютому будуть сильні морози, і вони ці бруньки, котрі трошки прокинулись, можуть підморозити, і наступного року врожаю ви точно не отримаєте. Виноград повністю не вимерзне, але врожаю не буде точно. Також ще може бути таке, що в листопаді вже прийшли морози, ви завчасно вкрили виноград, також укривочним матеріалом, але весною, десь на початку березня, сонечко вже припікає, також температура під укривочним матеріалом підвищиться, бруньки швидше прокинуться, почнуть проростати, а коренева система ще також буде спати, тому що вона на глибині і там земля мерзла. І достатньо буде тільки одного сонячного дня. А потім вночі знову ж таки прийде мороз або заморозок, і ці молоді паростки, а також бруньки знову ж таки підмерзнуть, і врожаю ви не отримаєте. Тому краще за все, це вже перевірено роками, прикопувати лозу
у землю, тому що земля швидко не розмерзається, все проходить рівномірно, і навесні як бруньки на лозі, так і коренева система прокидається практично одночасно. А мінуси у такого укриття землею те, що, по-перше, це трудоємка робота, а по-друге, що потім навесні потрібно дуже обережно викопувати, щоб не відрізати лозу, а також лоза буде грязна. Але потім пройдуть весняні дощі і цю підв'язану лозу дощ помиє. А також, я думаю, у вас є питання, коли ж починати вкривати виноград. Минулі роки я виноград вкривав вже в жовтні на своїй старій ділянці, а зараз у листопаді. Але головним правилом є температурний режим і погодні умови. По-перше, перед викриванням винограду за декілька днів потрібно зробити вологозарядку винограду, під кожний кущ вилити по 10-20 літрів води. Це в тому випадку, якщо у вас було засушливе літо, а також восени дощів практично не було, як це в мене. Можна вологозарядку зробити безпосередньо перед обрізкою і вкриттям винограду. Це дозволить винограду краще перезимувати. Волога земля не так сильно промерзає, як суха. І відштовхуйтесь від температурного режиму. Якщо ви бачите, що через декілька днів вже прийдуть стабільні ночні морози від -1 і вище, то це означає, що зараз саме час піти і вкрити виноград за декілька днів до настання цього періоду. Тому що потім в день ще й може і бути плюс 5 градусів, але вночі вже будуть морози, і земля за день не буде встигати розмерзатися. А в мерзлу землю прикопувати виноград – те ще задоволення. У вас будуть грудки, котрі щільно лозу не вкриють, і воно також може підмерзнути. Ось така траншея. І як ви бачите, ось наскільки тільки промокла земля. Вологозарядку потрібно робити обов'язково, під кущем в мене мокро. Ну а укривати виноград дуже легко. Ми знімаємо лозу і починаємо вкривати від голови куща. Розпрямляємо її. Ось тут, де вона вже не гнеться, щоб вона не зламалася, ми так і залишаємо. І тут трошки присипаємо землею. На лозу можна ставати, прижимаємо ногою і присипаємо. Це можна робити і одному, як ви можете бачити. Все, виноград вже весь вкритий. Тут лоза лежить. Тут у нас голова одного куща, там іншого куща. Я вже розповідав, чому так вийшло. Тому що верхні бруньки проснулися весною, а нижні ні, з котрих я хотів брати рукава. Але наступного року я все виправлю і вам все продемонструю. Я накривав не агротканиною, тому що я вже розповідав, що може бути. Це звичайний поліпропиленовий мішок. Коли їм накриваєте, це виходить двошарове покриття. Мішки звичайні, не з-під цукру, тому що у цукрових мішках усередині ще є пакет, котрий буде давати парниковий ефект. А так, від морозу таке укриття захищає, але і провітрюється. Так само і тут. А на третьому кущі в мене вірно проснулися бруньки в нижній частині, і я просто вкрив лозу у праву та ліву сторону. Тому, друзі, обов'язково вкривайте виноград свій вірно, щоб він не випрів, не вимерз і давав потім великий врожай. Тому що, як він перезимує, такий врожай на наступний рік і буде. Дякую вам за перегляди. Якщо залишилися питання, задавайте їх в коментарях. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня і ще зустрінемось.